37-річний Андрій Гнатюк родом із села Черепівка Хмельницької громади. Проживав та працював у Хмельницькому, розповідає його колега Віталій. Та згадує, що говорив загиблий перед мобілізацією. Він казав, що все буде добре і він повернеться живим, але так не сталося. Андрія Гнатюка мобілізували в серпні минулого року до десантно-штурмових військ, розповідає його сусідка по будинку Галина Демидас. Каже, із загиблим давно товаришували. Коли Андрія мобілізували, їздила до нього на позиції із волонтерською допомогою. На той час я вже працювала волонтером, вже їздила до хлопців, їздила до нього на першу лінію. Туди, доки нас можна було запустити. Хлопець дуже радів. Таке враження було, що ми зустрілися ніби як двоє близьких, рідних людей. Ми могли того розмовляти. Перед загибеллю, розповідає жінка, військовий рідко виходив на зв'язок, бо частіше виходив на нуль. Остання наша розмова була перед тим, як він мав загинути. Він сказав, що тетя Галя, ви вже не їдьте до нас. Нас скоро пустять мене в відпуск, я вже приїду до вас. Андрій Гнатюк загинув 20 березня на Мар'їнському напрямку. В нього залишились мати, сестра та син. Поховали військового в рідному селі Черепівка. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.